Добре, сьогодні така тема презентації. Все просто, в принципі, буде. І трошки буде все-таки, ну, це буде незвичайний огляд. Це буде трошки більше, як для чого туди їхати, що там можна взнати на конференції, на цій чи на інших конференціях. Ось. Тому давайте по порядку. Про себе. Мені поки що 35 років, жена, троє дітей, 8 років кодую на Java, 11 років взагалі кодую щось за гроші. GitHub аккаунт ось, блокспот мій теж там. Пишу рідко, ну, коли є про що написати. І відповідно на GitHub теж там по-різному все. Там мейнтейню якісь open source проекти і так далі. От таке. Це коротко про себе. Почнемо зразу з питань. Питання можете задавати в будь-який момент презентації, і я би хотів, щоб це була така більше, може, як дискусія, не просто як презентація, я вам розказую, ви собі слухаєте десь там в фоні щось роблячи. Тому, крім того, не стидайтесь, якщо там щось прослухали, бо там весь відволікли перепитати і так далі. Це нормально, і просто хочу, щоб це було більше як все-таки розмова. Ось. Давайте спочнемо. З чого це все? Ви можете подивитися відео з JeeConf, з попереднього і так далі. Ну, в принципі, зараз всі крупні конференції викладають своє відео на YouTube. Ви можете це вільно дивитися, але ви не зможете відчути той дух ком'юніті, той дух спільноти, який є на самій конференції. Це вся тусовка, ці розмови. Ось. Якось перебування в контексті Java, в контексті різних технологій. Це якось так, воно дуже запалює, дуже надихає. І можуть виникають різні ідеї, виникає бажання щось попробувати, виникає бажання, от ви почули про якусь там технологію, хтось дуже кльово про неї розказав. Виникає бажання просто вечором в готелі взяти і попробувати прям зразу те, про що ви почули. І якщо у вас виникли питання, ви можете на другий день зразу знайти ту людину і спитати: чувак, дивись, ти розказував так-то, так-то, я зробив так-то, так-то, що я роблю не так, що в мене працює не так, як у тебе. Ось. І це дуже круто насправді, тому що там приїжджають люди, які є крутими спеціалістами у своїй галузі. І таких людей рідко коли навіть є в офісі, і тим більше в місті навіть деколи. Тобто це реальна міжнародна конференція. І це варто того, щоб просто скористатись нагодою, поговорити з тою людиною, задати питання. Якщо у вас на проєкті ви працюєте там з якоюсь конкретною технологією, до прикладу, там, якщо ви працюєте за патч кавкою, тут були круті експерти по кавці, тут були експерти з конфлюента, з фірми, яка надає кавку в клауді. І можна було задати в них питання там, можна було спитати, а може у вас є таке API, яке дозволяє робити те, що не дозволяє стандартна кавка. Ось. І можливо пізніше якось запропонувати це навіть клієнту і мати з цього, ну, просто надати клієнту хороший сервіс. Такий сервіс, насправді, коли людина ініціативна, коли людина пропонує щось більше, ніж просто зробити роботу там звідси і досі, то це дуже цінується насправді. І крім того, це є якось зростання себе як спеціаліста. Деколи вам не вдається отримати ті чи інші знання на проєкті, і потім дуже важко щось вивчити. Тому ось, власне, це є ключова різниця між просто переглядом відео і перебуванням на конференції, і слуханням всіх тих доповідей, задаванням питань, деколи смішних, деколи важливих, але без різниці. Це є дуже важливо. Тож, що таке ця конференція? Для мене це вже як традиція і як якісь наркотики, які треба підзаряджатися просто якимись ідеями, якимись думками. Для кожного це буде щось інше. Але з чого вона складається? Давайте почнемо Вона складається з спікерів. Це те, що ви будете, те, що заманює в перші рази, коли ви відкриваєте, от програма конференції, там будуть такі-то люди, там можна подивитися, у них там є крутий досвід в тому чи в тому.
Там є люди з знаменитих фірм Microsoft, Twitter, Google, Pivotal, Oracle. Тобто можна, в принципі, послухати тих людей, які стоять за розробкою тих фреймворків і технологій, які ви використовуєте або використовували, або будете використовувати в наступних проєктах. І це я не можу вам просто передати, наскільки це є різниця між тим, що ви будете, скажімо, читати документацію по спрінгу, і ви послухаєте людину, яка цей спрінг робила, і послухайте, які ідеї людина вкладала туди, які, чого дотримувалась і що хотіла якби донести тим своїм API. Тобто, як вона планувала, що ви це API будете використовувати. І знаючи ці ідеї, розуміючи, як людина думала, коли хотіла зробити те чи інше API, вам деколи треба буде менше читати документацію, вам буде легше зрозуміти, ага, це зроблено так, тому що тоді це було модно, а це зроблено так, тому що інакше там не вийшло через ті і ті причини. І, напевно, коли я буду робити в себе подібне, в мене теж це не вийде, тому що є певні технологічні обмеження. І можна просто перевірити, чи ці технологічні обмеження ще досі валідні, чи це треба вже, чи це можна вже пробувати по-інакшому робити. Тому це дуже круто подивитися, які є спікери, і оцінити, на чиї доповіді ви хочете піти. Також не треба соромитися і долучатися до цих спікерів, ставати теж спікером. Якщо у вас є якась, якийсь досвід, який ви хочете, з яким ви хочете поділитися, це дуже хороша ідея податися на конференцію і розповісти про те, що ви робили, що, які у вас виникали питання. Це є те, якби вже інший тип входу в ком'юніті, і це є теж дуже круто. І не треба цього боятися. Багато людей потім знаходять собі якісь цікавіші проекти після цього, або так далі. Давайте я трошки пробіжуся по тому, що було цього року, і які були спікери, щоб було більше конкретики. Ось. Зразу ж, як тільки ви переходите на сторінку зі спікерами, і це з року в рік таке саме, зразу от вам пропонується, як стати спікером. І якщо у вас є ідея доповіді вже сьогодні, або там через тиждень, через місяць з'явиться, у вас навіть може ще не бути презентації, у вас може бути навіть ще не бути плану презентації, у вас є тільки ідея. Я раджу вам зв'язатися з організаторами. Якщо ця ідея буде цікава, з вами зв'яжуться, і можливо, і тоді вже продовжите працювати над планом і так далі. Тобто не треба думати, ой, в мене нема готової презентації, і я не буду, тому я не подаюсь цю ідею. Швидше за все, якщо у вас буде готова презентація, і ви подастеся з ідеєю, вона буде перероблена перед доповіддю десь на відсотків 99 мінімум. Ось, тому дуже рекомендую подаватися. Крім того, тут є різні списки, що в тренді, що варто, що би хотілося розказати, і, що би можна було розказати. І в принципі тут швидше за все з будь-якого проєкту знайдеться, що розказати. Ось. Власне, спікери цього року, тут є різні люди. Є, наприклад, спікери, які постійно на різних конференціях, їх називають там або євангелістами, або девелоперс-адвокатами. Тобто їхня основна вид діяльності – це презентувати технології, це розповідати вам, наскільки ця технологія зручна і прикольна. Є люди, які просто безпосередньо займаються різними технологіями і можуть вам більше практичного досвіду розказати, наприклад, Олег Докука або Архан Гасімов, Волкер Саймонс. Ось. Є, от, власне, девелопер-адвокати, тобто з конфлюента Рікардо Феррейра. І з року в рік ви будете бачити, що ви вже звикнетеся чути, ви вже будете хотіти чути одних людей, і будете до них іти на доповідь, навіть якщо ви, ну, можливо, вже цю тему чули, просто тому, що ви хочете почути погляд цієї людини на таку-то тему. Також раджу ходити на людей, які перший раз виступають, тому що це є теж досить цікавий досвід. Ці люди ближче до технології, вони вам можуть розказати,
такі речі, які ви не почуєте від тих же софтвер-евангелістів і так далі. Тому ходіть до цих людей також, задавайте питання. І, можливо, замість них на другий рік будете ви, і це буде кльово. Ось, тому багато людей має дві доповіді на конференцію. Багато людей були частиною оргкомітета, і тепер вони просто доповідачі. Не просто доповідачі, вони доповідачі. Ось, це все досить є важка праця, підготовка до доповіді. І це не є, якщо доповідь триває 45 хвилин, то підготовка займає далеко більше, ніж просто 2 години чи 4 години. Тому, і тим не менше, не встидайтеся задавати питання, не встидайтеся, якщо вам доповідь не цікава, вам важко її слухати, перейти на іншу доповідь. Це не є образливо, ви навпаки зможете з іншої доповіді почути більше цікавого і дати кращий відгук тому спікеру, який вас зацікавив. Ось. Надіюсь, до цього моменту все ок. Питання якісь, може, є? Ти був спікером на цій конференції? Прошу. Ти був спікером на цій конференції або на якійсь схожій? На попереднього року я був спікером на JeeConf. Ось. Тому я вам розказую, як, ну, тобто це не є просто про те, як стати спікером, це не є просто там десь почитав чи послухав. Я це все проходив. Ось. І доповідався також на IT-вікендах. Власне, там звідти тема вже перейшла на JeeConf. Тобто вам не обов'язково брати тему, яка от ніде не доповідалася. Тема дуже, ну, сама доповідь дуже змінилася в мене, наприклад, від моменту самого задуму і до, власне, викоту її на сцену JeeConf. Ось, тому це дійсно дуже прикольний досвід, і вас багато чого прокачають. Прокачають багато речей і в тому, як подавати інформацію, і в тому, як розказувати це все, і як подавати слайди. Тобто це все буде фактично безплатно, з вас треба буде тільки час і нерви. Ось, таке. Ще якісь питання? Ну, немає, тоді їдемо далі. Так, отже, цього року основні топіки були, це була Java 8, Java 11, там Java, ну, тобто еволюція Java, і починаючи з тої Java, яка зараз в основному на продакшені. Далі, звісно, клауди, мікросервіси, Kafka, development практики, тобто різні там від загальних таких доповідей на Common Sense, як там правильніше розподіляти час, що нам заважає робити те чи інше, різні там, як збирати аплікації, різні системи CI чи build-tools і як їх використовують. Якісь там підходи перформанс-тюнінга, різне. Тобто будь-що, що не влазиться в перші три. І, звісно, Spring. Spring виділений окремим кольором і в окрему тему, тому що він так якби всюди проскакував. Не було, можливо, окремого стріма для Spring, але Spring, звісно ж, є і в Kafka. Spring обов'язково є в клауді і мікросервісах. Spring є в development практиках. І, тобто він був всюди, тому Spring є завжди. І на доповіді по Spring я радив би ходити обережно. Тобто, звісно, вони є цікаві, вони є захоплюючі, але якщо у вас є на проєкті нема Spring, вам вони будуть мало корисні, ви не зможете задати питання. Якщо ви плануєте вивчити Spring, тоді вони вам будуть корисні. Якщо ви плануєте його використовувати більш або в якби втиснути в проєкт, переконати там, що цей Spring вам там потрібен, і ви побачите, що дійсно він там потрібен, тоді вам варто тоді сходити на такі доповіді. Воно, звісно, захоплююче, але в той же момент на інших потоках відбуваються теж цікаві доповіді, і тому тут треба балансувати завжди. Ось. Звісно, давайте пройдемо ще по програмі конференції, щоб, тобто, от загальні топік я розказав. Програма конференції, вона зазвичай виглядає, ну, дизайн сторінки з програмою схожий з року в рік.
день один, день два, конференція дводенна. День один, день два. Зазвичай такі, мається на увазі, нагружені інформаційно доповіді. Це є середина дня. Зазвичай на кінець дня лишаються доповіді якісь на загальне розуміння, на цікаві речі, які не вимагають, скажімо, дуже сильного включення голови, тому що вже люди втомлені. Є речі, які ніколи не попадуть в відеоматеріали, наприклад, БОВ-сесії, або деколи бувають такі вечірні доповіді про наше, про програмістське там і так далі, про те, в кого яка біль і так далі. Ось, тому, в принципі, з програмою варто ознайомлюватися. Коли ви їдете, так само, ви стараєтеся визначити собі, звісно, на які доповіді ви хочете йти, або до кого ви хочете попасти. Але пам'ятайте, що буває всякі, це все залежить від великої кількості людей. Звісно, хтось може захворіти, хтось може не змогти приїхати через інші причини. Тому будьте готові, що доповідь, яку ви дуже хотіли почути, буде знята і буде замість неї інша доповідь. Тому я раджу, коли ви собі підбираєте план, куди ви будете йти, ви собі проробляєте план А, Б, В. Навіть якщо ви там хотіли почути якусь доповідь, вона вам не заходить. Ви не тратите час потім в коридорі на те, щоб вибрати, куди йти. Ви дивитесь, ага, якщо мені це не сподобалось, я можу зайти на цю доповідь, тим більше вона на тому ж поверсі. Або врахувати, що вам треба буде перейти на інший поверх. Це може зайняти трошки більше часу, ви можете пропустити якісь цікаві речі. Ось. Тому в такому плані. Щодо того, які доповіді, скажімо, я обирав. Я вибирав багато доповідей про Кафка, оскільки це такий, напевно, перший чи другий рік, коли воно виділено аж в окремий стрім. Раніше воно там перепліталося з чимось. Ось, вибирав доповіді про, можливо, про security, про performance tuning і внутрішності JVM, тому що це рідко коли можна дуже просто почитати. І ось якось так вибралось. Тобто вам би все одно радив потім по можливості сісти і переглянути відеоматеріали цих доповідей. Вони, думаю, будуть десь уже за місяць. Для учасників вони вже є. Ось, тому зазвичай у вас будуть за місяць. Як виглядають матеріали доповідей за попередні роки, просто щоб порівняти. Так, це можна пересунути. Що можна? Ось, скажімо, якщо цьогорічна доповідь тут пише взагалі про доповідача, про доповідь, мова і коротко текст, то на за ті роки, що вже були, наприклад, можна подивитися, тут зразу буде те саме, що ви бачили на попередній сторінці, плюс будуть слайди, можливо, і буде відео. Тобто ви можете собі спокійно переглянути на YouTube доповідь і собі зробити якісь нотатки. Ось, і це є теж досить такий корисний спосіб, якщо, скажімо, я на якісь доповіді хотів би попасти, але не попав, то я можу їх подивитися спокійно тепер в записі. Просто я розумів, що я в той день на них, де навіть якщо попаду, я не задам якихось цікавих питань, тому я такі доповіді собі залишав на потім. Ось. До цього моменту є питання? Добре, тоді йдемо далі. Учасники. Учасників, тобто ви, ті, хто приїде, це є друга дуже важлива складова конференції, тому що учасники задають питання. Учасники ведуть між собою розмови в перервах на кавопаузах або на обіді, або на віскі-паті. Ось, учасники з часом стають доповідачами.
Тому учасники, це є дуже важливо, і з ними дуже корисно говорити. Ви можете отримати деколи якісь цікаві відкриття про проєкт, про якісь підходи, просто поговоривши з учасниками на перерві. І дуже простий спосіб почати розмову. Привіт, привіт. Яка тобі доповідь сподобалася з тих, що вже були? І це буде, ну, це працює в 90% випадків. Тому не стирайтеся, навіть якщо ви приїхали компанією, не тусуйтеся компанією на обідах, тусуйтеся компанією ввечері. Собі ходіть, стоїте за столик, де стоїть одна людина, вітаєтесь і починаєте розмову. До вас, коли у вас буде розмова, до вас ще підтягнуться люди. Це працює дуже дивовижним чином, і я це дуже раджу робити. Учасників дуже багато. Це є фото з відкриття конференції, але буває, що зал заповнений навіть на доповідях десь так само, коли, скажімо, очікували, що ця доповідь буде менш цікава людям і їх прийде менше, а потім набирається весь зал. Ну, це теж дуже круто, це теж якась особлива атмосфера, коли є повний зал доповіді. І теж особлива атмосфера, коли кілька людей слухають про ту чи іншу тему, тому що це не значить, що тема не популярна, спікер не цікавить. Це значить, що просто в цей момент часу цю тему зацікавила тільки така кількість людей. Це таке буває, це нормально. Ось, зазвичай 4 трека, як я вже казав. Були роки, коли було 5-6, здається, треків. Тоді дуже важко вибирати деколи. Але зазвичай 4, і це, в принципі, більше ніж достатньо. Організатори. Організаторів не так багато, як може здатися, але вони про вас дбають. Секундочку. Вони про вас дбають. Їх є, це є програмний комітет, це є власне організатори і волонтери. Програмний комітет готує програму, готує напрямки потоків, говорить з доповідачами, переглядає їхні презентації. Тобто там робиться дуже багато роботи. Крім того, підготовка самого майданчика для конференції, вирішення будь-яких питань там з парковкою, з там, не знаю, не хватило їди на обіді. Такого не було, до речі, ні разу, але якщо би раптом, то теж до них підходьте. Ось. Просто будь-яке питання можете підійти і з організаторами його вирішити. Звичайно, якщо вам треба зробити селфі з організаторами, теж можете підійти і попросити. Волонтери. Волонтери дуже багато теж роботи роблять. Волонтери допомагають на презентаціях, допомагають на реєстрації, роблять багато-багато речей, які стають помітними тільки коли цю роботу хтось не зробить. Тому в принципі, поважайте їхню працю. Також один з варіантів потрапити безкоштовно на конференцію – це стати волонтером. Для цього можна теж зв'язатися з організаторами. Хей, я хочу бути волонтером, і, можливо, з вами зв'яжуться, можливо, ні, але якщо вам пощастить, то ви зможете бути на конференції безкоштовно. Ось. Єдине, що треба буде прибути на день раніше, ніж прибувають учасники. Ось, це так коротко про організаторів. Ще раз, це дуже важливо, і тому я це буду повторювати ще раз і ще раз. Перерви і ланч – це є шанс поговорити. Це є не тільки шанс там постояти в черзі, вхопити якусь смачнішу їжу, а ще є шанс поговорити. І тому, якщо все-таки сталося, що ну, буває таке, що прибули зарано, не встигли поснідати, зголодніли. Можна прийти на ланч чуть-чуть раніше, ніж закінчиться доповідь, пропустивши там якусь частину питань. І не втратити цей шанс поспілкуватися з колегами з інших міст і з колегами з іншим досвідом, з якими і ви можете поділитися чимось, і вони з вами зможуть поділитися. Ось. Тому ось як виглядає приблизно обід. Дуже багато людей, тим не менше черг немає або вони невеликі, дуже все гарно організовано зазвичай. Ось, тому в принципі це і хороший шанс поспілкуватися.
Що тут ще можна сказати? Може, по цьому якісь питання у вас? Немає. Добре. І багато хто їде тільки за цим. На цій конференції між першим і другим днем є віскі паті. Там можна щось перекусити, там можна випити віскі, можна випити сок, колу, каву, що завгодно, поспілкуватися вже в менш формальній обстановці з колегами. Крім того, під час віскі паті проходять бов-сесії і проходять різні презентації, які вже такі, які вже навіть можливо і не записуються. Тому досить такий вечір на JeeConf ви собі плануєте як теж досить продуктивний, ви можете багато знати про це все. Або ви можете просто піти в готель раніше і попробувати щось, що, про що ви почули. Це теж не є втратою часу. Зрештою, бути свіжо виспаним на наступний день конференції – це теж досить корисно. Тому тут ви вибираєте для себе, що вхопити, і раджу не втрачати нагоди також побувати на дискусіях з іншими людьми. Ще питання. Це вже останній шанс задавати питання, тому що я розраховував, що буде трошки більше питань. Ось. Сергій, а познайомився ти з кимось з Twitter, Microsoft за обідом? Дивись, за обідом? За обідом, до речі, ні, з ними я не знайомився, але у нас просто зв'язалась розмова з одним чоловіком з Grammarly і з ще з одним чоловіком з іншої фірми, але я забув вже з якої. Ось ми власне обговорювали, ну, цікаві підходи там, хто як вирішує питання високонагружених систем і так далі. Grammarly ви чули, це є український стартап і досить така цікава річ. Вони вже досить давно доповідаються на JeeConf, так третій рік уже, так, щоб не збрехати. Тому були шанси послухати їхні різні архітектурні підходи і те, як вони вирішують проблеми. І тому ця розмова сама була цікава. З якихось інших, з крупних компаній вдалося поспілкуватися минулого року з людьми, з одним чоловіком з LifeRay, з компанії LifeRay, але це було на вечері спікерів. Тому ще один плюс ставати з часом спікером на конференції – це можливість поговорити з спікерами окремо на вечері, а не вже на загальній конференції, коли більшість спікерів зайняті або підготовкою до своєї доповіді, або просто вже відпочивають після неї. Ну, в принципі, був шанс підійти, але я його втратив, чесно кажучи, тому я, ну, так. Дякую. Давайте, може, я зупиню запис, і, можливо, ще питання якісь будуть. Та, Сергій, а яка тобі тема саме більш сподобалась? Ті, які ти відвідав? А, зараз подивлюся, секунду. З тих, що я відвідав. Зараз. Я переключуся просто на... мені сподобалось... З технічних мені досить сильно сподобалась доповідь про варіанти тестування архітектури. Я просто мушу знайти, в який день вона була, чи в перший, чи в другий.
Суть була в тому, що можна писати юніт-тести, так, здається, це. Юніт-тести безпосередньо на те, як використовується ваше API. Тобто, якщо ви очікуєте, що ваш клас не має викликатися з такого-то пекіджа, або що ваш клас, ну, певні класи з певного пекіджа мають бути доступні тільки всередині, мають викликатися тільки всередині нього, а не викликатися з інших, ну, то можна на це написати юніт-тест. І додатково ще вказати тоді, тому що ой, тут клас приватний, а ну я зроблю собі його паблік, тому що мені там зручніше залізти для того-то і для того-то. Якщо впаде такий тест, то ви потім будете бачити, що ой, хтось туди лазив, і треба, ну, якось домовитися, що це не розраховувалось на використання в такий спосіб. Також мені сподобалась доповідь про тестування за допомогою докера. Тобто, що докер-контейнер може бути піднятий безпосередньо з JUnit-теста і звідти ж потушений. Але я теж не можу знайти її так сходу. Можливо, це було на другий день. Та, оця от Integration Testing with Docker and Test Containers. Ось. Тобто, ці дві доповіді технічно мені дуже сподобались. Така загальна доповідь, таких от менш технологічних, це доповідь Андрія Римара про останню Java, чому і навіщо, і як. В принципі, така була досить доповідь, скажімо так, з власного досвіду, а не з книжок, тобто на чому можна, де можна зловити граблі. І оця доповідь Wasteful Waste, чому все так повільно в девелопменті Миколая Ліменкова. Ось, теж про те, чому, скільки у нас від'їдають часу процеси і організація робочого часу, в той спосіб, в який воно зазвичай відбувається. Ці доповіді були такі досить, якби, надихаючі на якийсь роздум. Ось. Дякую. А ще таке питання, якщо маєш час. А цього року ти не планував бути спікером на JeeConf? Тут не все від мене залежить. Якщо мені є що розповісти, якщо в мене була на проєкті якась технологія, яку мало хто використовує і по якій можна щось знайти, або якщо я робив щось таке, про що я не чув, то я би, звісно, хотів доповідати. Але в мене на цей раз не склалося, можливо, складеться на наступний рік. Це я вже не можу так планувати. Тобто є речі, які від мене не залежать просто. Але якщо в мене буде шанс, я ним скористаюсь. Розумію. Дякую. Дякую за питання. А якщо порівняти з якимись іншими Java конференціями, там, не знаю, може Java Day, якщо ти на якихось ще був? Так, я був на Java Day Львівському. Я був на наших IT-вікендах, на пейсмейкерах. В принципі, це єдина, здається, конференція дводенна, на якій я був. Я не був на девоксі, який в Києві відбувався, я не був на іноземних девоксах. Тому не можу нічого сказати за них, але колеги їздили на девокс київський перший раз, коли він був в Україні, то вони були дуже натхненні і теж дуже багато всяких цікавих речей розказували. Одноденні конференції для мене, можливо, закороткі в плані того, що нема часу побути і подумати про те, що я почув в один день і треба зразу повертатися. Ось. І, власне, по організації, ну, з організаційних питань, ця одна з кращих конференцій. І пейсмейкер теж досить круто організований. Ось. Тому ось так якось. Мені подобається, як це організовано, як наш пейсмейкер організований. Дякую. Добре, ще питання? Можна вопрос? Как вы выбираете обычно доклады? То есть есть просто, допустим, интересные доклады, есть те доклады, которые
прямо скажем, можно посмотреть в записи. А есть те, которые вот интересно именно задать вопросы, возможно, интересный спикер. Как вы к этому подходите? Я звертаю увагу, хто буде розказувати, в першу чергу. Якщо я вже чув його доповіді, я можу піти і хочу їх ще раз послухати, ну, ще послухати іншу доповідь, я піду до цієї людини. Зазвичай, ну от давайте реальний кейс, ось як виглядає після брейка, от є 4 доповіді в лінійці, і все би досить було цікаво послухати. Тут я, скажімо, вибирав між Cloud Native Java, Event Driven Architectures і мікросервіси за патч Кавкою. І тому я планував, що я піду спочатку до Кенні, а якщо мені буде важко слухати, то я піду до Іллі Селезньова. Я не вибирав Gradle або Maven або Bazel, тому що попередні роки чув про них уже досить, а з Bazel я не знаю, чим доведеться працювати, тому я якби відкинув це. І Java Embedded, наприклад, теж був я минулого року на доповіді по Java Embedded, і якби я з ним не стикався, тому другий раз іти на це мені не, ну, на такий напрямок мені не хотілося. Тому я фактично вибирав між двома схожими доповідями в цьому випадку. Ось. Тут не залежало від того, що, скажімо, це є американський доповідач, а це є український доповідач. Я просто вибрав, ну, тобто тут далі вже вибір йде часто випадково. Тому якось отак. І зазвичай відбуваються вибори у мене.